Вітаю, це подкаст «Токішо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, які штрафи нардепи запровадили за порушення мобілізації. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили також, хто з в'язнів зможе мобілізуватися та як обранці вирішили захистити законом народовладдя. Продовжуємо говорити про рішення, які пов'язані з мобілізацією. І я, до речі, вже згадувала про продовження воєнного стану. Це рішення, зокрема, зобов'язує МЗС інформувати ООН про те, як в Україні обмежують права людини під час війни. Цей пункт завжди якось проходив непоміченим, але тут, можливо, не без руки Росії в тіктоках і твіттерах раптом всі почали обговорювати, що, виявляється, в Україні обмежують права людини під час війни. Дуже багато маніпуляцій було навколо цього. Оксано, давай наведемо ясність, що це взагалі за норма така. З моменту початку агресії Росії проти України у 2014 році наша держава вже в 10-те використовує статтю 15 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Що означає ця стаття? Ця стаття дозволяє відступ від окремих зобов'язань за міжнародним договором під час війни або іншої надзвичайної ситуації. Спочатку дерогація, так називається, цей відступ від зобов'язань стосувалася окупованих Донецькою і Луганською областей, охоплювала право на особисту свободу, невтручання в приватне та сімейне життя, ефективні засоби правового захисту. Згодом Україна відступила від частини зобов'язань щодо окупованого Криму, наполягаючи, що Росія повністю відповідає за дотримання прав людини на окупованій території України. І періодично наша держава надсилає ці заяви про перегляд та необхідність цієї дерогації. І на початку квітня Мін'юст надіслав чергову заяву, і вона чомусь викликала істерику в соціальних мережах. Від яких зобов'язань ми відступили, зокрема, на право на повагу до приватного сімейного життя, на свободу вираження поглядів, свободу зібрань та об'єднань, право власності, право на освіту, право на вільні вибори і свободу пересування. Насправді цей перелік, він є цілком логічним і очевидним в тих умовах, які ми зараз маємо. В умовах воєнного стану і фактично в активних бойових діях, які відбуваються в кількох областях України. Тому ця істерика, вона є зовсім невиправданою. Ця заява є необхідністю. Ми маємо задекларувати, що ми не можемо забезпечити нашим громадянам дотримання їхніх прав на тимчасово окупованих територіях і на територіях, де ведуться активні бойові дії саме через дії Росії. Ну і це не про те, що держава така зла хоче обмежити людей, і це якийсь заговір. Це про те, що чи можна забезпечити безпеку людям під час мирних зібрань, якщо їх може ракетою вбити Росія, не можемо. Так, тому держава себе убезпечує, фактично заборонивши мирні зібрання на час воєнного стану. Також нардепи ухвалили в другому читанні законопроєкт про штрафи за порушення норм мобілізації. Це рішення ми згадували давніше, коли воно теж ще було на етапі першого читання, і ми багато його критикували. Сьогодні будемо розбиратися, що змінили зрештою. З того, що я пам'ятаю, цим рішенням пропонували ввести дуже великі штрафи, але не було зрозуміло, за що саме. Щось змінили тут? Змінили. Штрафи зменшили. Чи пояснили, за що саме? Ні. Залишається порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку в мирний час. В мирний час це максимум штраф 5100 гривень, повторне порушення до 8500 гривень, порушення під час воєнного стану штраф від 17 до 25500 гривень. До 25500 гривень. І порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку, мобілізацію, штраф від 5100 гривень до 8500 гривень для громадян і від 17000 до 25500 гривень для посадових осіб органів державної влади, місцевого самоврядування, юридичних осіб, громадських об'єднань. Чи стало більше ясності, коли закон ухвалили в другому читанні? Ні, не стало, тому що незрозуміло, за які порушення каратимуть і кого каратимуть. Не виписані чітко перелік органів, які мають певні обов'язки в сфері мобілізаційної підготовки, мобілізації і оборони.
Тут, напевно, зможуть знову тиснути на місцеве самоврядування, бо, напевно, в них вже є якісь обов'язки. Але щось не так, типу, все, вам штраф, добрий день. А, окей, ясності не стало більше, але закон ухвалили, і він же ж якось почне діяти. От уявимо собі теоретичну ситуацію, як і хто буде визначати, що це буде за штраф за якесь правопорушення. Тут ще є одна така цікава норма про протокол про адміністративне правопорушення, коли він не складається. Він не складається в тому випадку, якщо розгляд порушення правил військового обліку громадян віднесено до компетенції ТЦК або Центрального управління або регіональних органів СБУ, і людина не з'явила до ТЦК без поважних причин або не повідомила причину неприбуття, але перед тим її належним чином повідомили, протоколу немає. Тобто особа не може оскаржити це рішення, тому що протоколу немає. І ще одна новація в частині правопорушень в сфері мобілізаційної підготовки, мобілізації і військового обліку – адміністративне стягнення за ці порушення. Під час воєнного стану вони можуть накласти протягом 3 місяців після його виявлення, але не пізніше 1 року після його вчинення. Загальне правило Кодексу про адміністративні правопорушення, що воно накладається протягом 2 місяців з дня його виявлення. Дуже все заплутано, і але ти сказала про те, що президент ще не підписав, і знаючи, як він любить підписувати закони або тримати їх в столі, то може воно й не запрацює. Ти знаєш, закон про мобілізацію він вже сьогодні, до речі, набрав чинності. І якщо подивитися в новинах, то раптом виявляються раптові проблеми, про які уряд не подумав, а що ж нам робити? Наприклад, не передавши базу військовозобов'язаних в ЦНАП, хоча вже сьогодні ЦНАПи сказали, окей, все працює, будемо вносити зміни до того військового обліку. Другий момент – це навіть легкові автівки для бізнесу. Там відбувається якийсь невідомо що з постановою Кабінету міністрів, яка фактично заборонить переміщення не поставлених на облік абсолютно всіх транспортних засобів бізнесу між областями. Тому, коли буде постанова, ми обов'язково проаналізуємо і проговоримо. Але те, що ми бачимо в новинах, тенденція, що влада не дуже добре зробила своє домашнє завдання після ухвалення закону про мобілізацію і немає якоїсь системності в імплементації закону. Не було системності в проговоренні концепції законопроєкту, в його розгляді, в його комунікації. Ну і зараз в імплементації ми теж бачимо проблеми і теж ми бачимо гасіння пожеж, а не якусь добре сплановану державну політику.